Помогите! Ось приблизно так починаються неприємності у надміру сміливих криворіжців. Коли лід 5, а то й менше сантиметрів, вірогідність провалитися під кригу дуже висока. А ці хлопці поспішають на допомогу. Олександр 8 років працює водолазом. Врятував від загибелі на воді щонайменше 5 людей. Каже, практично всі вони – рибалки-відчайдухи. Моя задача – підійти до людини і подати йому либо вірьовку, кінець, либо доску. І он должен быть еще в сознании, пытаться схватиться и держаться. Если он человек без сознания, то мне придется прыгать в воду и обвязать ее веревкой, напарник будет тянуть и помочь ему выйти. У криженій воді у людини є хвилин 5-10 до моменту втрати свідомості. Але вибратися самотужки дуже важко, розповідає водолаз. Рятувальники відточують усі маневри, аби в разі біди спрацювати максимально злагоджено та ефективно. Під час навчань були теорія і практика. Наши водолазы нам покажут, что у них в наличии, какие есть у них инвентарь, какое есть оборудование для спасения людей на водных объектах. Второе учебное место – наши возможности, наши машины. У нас есть оборудованные рукава, так называемые соломинки, есть круги, ну то есть первичные средства спасения людей на воде. Потом третье рабочее место – это уже практика. Мы имитируем провал человека. Четвертою позицією була медицина на випадок, коли потерпілого треба приводити до тями. Аби такого не траплялося, фахівці не втомлюються повторювати – обережність рятує життя. Зараз льодна обстановка, якщо можна так назвати, дуже опасна, тому ми з призивом к, прежде всего, родителям, щоб в період зимних канікул смотрели за дітьми, раз не самостоятельно не відправляли, не відпускали їх на водойоми, тому що льод дуже тонкий. Второе, обращаємося к рибакам, любителям зимньої ловли, о том, чтобы ограничить выход на лед, быть крайне внимательными и предусмотреть все вопросы предосторожности. Сьогодні у тренуванні брали участь близько 40 співробітників, командири частин, начальники караулів, фахівці інженерно-інспекторського складу. Саме ці чоловіки керують рятувальними операціями. Юлія Стахальська, Костянтин Сологуб, програма «Місто».